Привіт, Україна! Звітую про останній нашу ділянку, діляночку невеличку з кукурудзою. Хто пам'ятає, хто дивився декілька відосів про збирання кукурудзи в цьому році, знаєте, що тут десь гектара 3 приблизно. І вона була зелена. На момент збирання площ, ось з правої сторони, це у нас тут по оранці була кукурудза. Вже тут посіяна пшеничка, давно зібрана кукурудза була. А тут оця була зелена, ніяк не готова. На сьогоднішній день вже 13-14 волога. По врожайності нічого надприроднього вона не дає. Якби десь 40, там в плюсі, десь так приблизно виходить. В другій частині, як вже будемо саме закінчувати поле повністю, я думаю, уточню це питання, якщо буде потрібно, якщо буде якась інша цифра. Зосталися деінде ось такі ось листочки про зелень, але я ж кажу, зерно вже готове повністю. Сухенько все, дай Боже. В принципі, в цьому році у нас зі збиранням кукурудзи набагато приємніша картина в плані умов збирання. Сухенько все, бо в минулому році ми 18-17% косили, вона потім там гріться починала, там свої нюанси були. В цьому році десь 2-3 тижні назад ми збирали, я не пам'ятаю, два точно кукурудзу я маю на увазі. Тому якби все нормас. А це ж оця остання діляночка залишилася. Такого нічого тут надприроднього прям немає, сорокет дає, то слава Богу. Що можу сказати, будемо таки думати про жатку кукурудзяну. Дай Боже, на наступний рік, може там з зернових чи щось там буде, виділимо кошти, я думаю, почну підшуковувати варіанти, підходящі нам, бо задолбались трошки. Це ж в цьому году особливо якби показало, що там маса не йшла в жатку, висота зрізу, розподіл решток, на комбайн важче, клавіші, вирішили сьогодні з утра перед виїздом дивилися, то цей клавіші подолбало там ззаду, де подрівнювач. Ми хоч і протиріжучі там зняли, все, щоб мінімальний якби супротив був, але все рівно. Подолбало з жопу там клавіш, трошки підварив там. Полічили, але головняк. Швидкість 3, це ж зараз до 3 щось батько ходить. Хай навіть 3 кілометри за годину, а по теорії ж там неначе хлопці працюють і 5, і 6, і 7 кілометрів за годину. Правда, ціна кусається там, я дивився так. КМС-ку, то навіть якщо БУшка, щось там 120, 130, 150 є тисяч гривень. Шестерку, напевно, цікава, в принципі, думка. Це словотечоводів. Хто має шістку, витрата палива підвищена. У нас от виходить десь 13-14, максимум до 15 жре вместе з цією жаткою. А там хлопців і по 20 жре, і все з шестеркою. Восьмеркою, нічого, непоганий вроді витрата палива, все. Хоча і різниця в ціні там між ними невелика, якби. От що скажете, вісімку краще ж? Напевно, вісімку, в принципі. Імпортні якісь не розглядаємо, там ж у них ціна стартує ще більше, там за 200-300 є. Тобто на нашу врожайність в середньому, якщо Бог дасть 50 центнерів, я думаю, КМС-очку взяти, перебрати повністю, там, поміняти вальці, там, відремонтувати, капіталочку зробити, я думаю, вона нас теж влаштує. Такі плани, реально. Що ми раніше сіяли кукурудзи? 7 гектар? 5 гектар? Правда, Славутич вже косив 20-ку. Це ми 7 гектар косили нівой, а на наступний рік там ж косили вже 20 гектарів Славутичем гризли. Тим не менш, до кукурудзи ми такі не проти, і тому
Ну, прийдеться так, щоб... Ну, і час, скажімо так, і час же збирання менший буде, швидкість буде більша. Ну, на комбайн, сам на клавіші можеш легше, там буде на барабан, може, легше буде, дійсно, якби... Не те, що ми там прямо проти, да, я казав, що якби не ми цього і скосим, ну реально сьогодні глянули на клавіші, а вони пілюлей отримали не слабих. Так це ж якби і врожайність, що там 40-50, ну до 60, а якщо 100, ну 100 у нас ніколи не буде, звісно, але тим не менше, якби, ну коротше, будемо думати, будемо бачити. Добре, комбайн їде, зараз будемо дивитися, що там, коли там висипаться, не висипаться, і це, в кінці вже... Як уже будемо закінчувати, як і казав, розкажу точно по врожайності, що там вийшло. Ну нічого надприродного, точно, якби середньостатистична врожайність. Тут, і за того, що вона там зелена була, там, що ми її пізніше косимо, на врожайність прям, щоб суперах там, це не вплинуло. Спостерігаємо фінішну пряму, як то кажуть. Ну, вона не дуже той пряма, бо тут зараз в балку треба спуститися, а потім з балки піднятися. Ну, то вже не суть важлива, я думаю, таке. Чи чисто завершення сезону у нас. Трохи вжатку, от бачите, так і залишились проблеми от з набиванням. Ну, набагато менше, але є. Ну, коротше, як я вам казав вже в першій частині, будемо щось думати. Бо якщо дійсно сіяти кукурудзи більше 10 гектарів на рік, то не піде так діло, коротше. Хоча, от я ж кажу, в минулому році вона якби йшла, хавала все. Ну, а в цьому і врожай трошки менший, а все рівно викрутасики оці. То їсть, то не їсть, то воно йде, то не йде. Ну, коротше, головне. Тому будемо щось робити. А по врожайності десь 40 кет виходить. Ну, повинен 40 центнерів бути. Не дуже точно поміряли, бо там цей, там то клин, то той, то це, то так по три рядка прийшлось там їздити. Ну, приблизно десь 40 центнер повинно бути. Лічені вже кукурудзинки залишилися. І все на цей рік. Оп! Роботу завершено. По врожайності, в принципі, ми не ображені, як би там не було. Ну, нехай там, може, трошки що менше, ніж в минулому році. Але, так як у людей, якби, є такі поля, що взагалі попередисковували, та і все. Ми дуже щасливі, тому що ми скосили такий врожай. Ну, загалом я маю на увазі і соняшників, і там, і зернових, там, ну, коротше, все, до кучі. Тому, слава Богу, що так є. Не ображені. Ну, тепер, зараз, почистимо жатку вже за кадром тут на полі нормально. Отчепить жатку і на днях почистимо комбайна, помиємо і на зберігання. Якось так. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Ну, по збиранню вже зустрінемося в наступному сезоні. Подавайте дощик. Можна тепер дощику подати, щоб рихлення проводити в нормальних умовах. Ну, трошки пізніше ми з цим спішити не будемо. Я думаю, спочатку ж займемося, вивезем гній, бо він, ну, доробити прицеп треба, роу у нас же, і вивезти гній вже, бо він... В цьому сезоні ми затягнули капітально, реально, якби. В минулому, пам'ятаєте, коли ми це вивозили там перед вереснем, перед збиранням всього, ну, я маю на увазі там соняшників цього, а цьому році вийшло, що затягнули. Ну, плани мали на купівлю прицепа, тому, якби, не спішили вивозити руками розкидувати. Все, до побачення.